Тим часом новий порядок перетину кордону з тимчасово окупованим Кримом сьогодні оприлюднив Кабмін. А відтепер на півострів потрапити можна автомобілем через пункти Каланчак, Чаплинка, Чонгар, залізницею через КП Херсон, Мелітополь, Вадим, Новоолексіївка. Громадяни України можуть перетинати кордон за внутрішнім паспортом. Іноземці ж, зокрема й кримці, які отримали паспорти Російської Федерації, повинні мати паспорт та спецдозвіл, який видають в Державній міграційній службі.